Вас вінчує гурт «Різдвяні дзвіночки» Повчанської об'єднаної територіальної громади Дубенського району. В Новий рік, Різдво Христове, будьте радісні, панове, хай до вашої оселі прийдуть колядки веселі, буде щастя і здоров'я, в справах лад, комора повна, а на вашому столі поляниці запашні. Щоб ви нас не забували, з нами завжди справу мали, хай завжди щастить і всюди, з вами хай добробут буде. Рано, зоря засіяла, святий вечір.
На сцену запрошується народний гурт традиційного поліського співу «Ранкова роса» загальноосвітньої школи номер 28 місто Рівне. Художній керівник.